травмувалися на будівництві. П'ятеро чоловіків потрапили до лікарні через обрив монтажного ліфта. У Хмельницькій міській лікарні почали оперувати дітей із вродженими вадами серця. Ганяли і донатили. У Хмельницькому відбулись благодійні автоперегони. На будівництві багатоквартирного 9-поверхового будинку у Хмельницькому на вулиці Ранковій, 2Б, працює слідчо-оперативна група. Тут вранці стався нещасний випадок, розповіла Суспільному речниця районного відділу поліції Віра Мазур. І є травмовані. Будівельники травмувалися під час утеплення будинку між 5-м і 6-м поверхами, розповідає начальник караулу 40-ї державно-пожежної рятувальної частини Хмельницького Ростислав Лобунько. По прибуттю до місця виклику було виявлено, що 5 осіб постраждали. Одна з них випала з монтажного ліфта. Його оперативно було направлено до карети швидкої медичної допомоги. За його словами, це чоловік 2005 року народження. Йому та 4 його колегам медики надали допомогу на місці та доправили до обласної лікарні, розповідає тимчасово виконувачка обов'язків директора обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Лариса Чубенко. На місце події виїхало негайно 5 бригад екстреної медичної допомоги, 5 пацієнтів, вони живі, але в середньої важкості. Що саме сталося на будівництві, наразі таємниця слідства. Цим займаються інспектори головного управління Нацполіції в області, розповідає начальниця сектору комунікацій головного управління Нацполіції в області Інна Глега. Через несправність впав будівельний підйомник, внаслідок чого травмувалося 5 працівників, усі вони 2005 року народження. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. І наразі з'ясовують усі деталі цієї події. Хто винен в аварії і травмуванні працівників, з'ясує комісія в складі правоохоронців, представників профспілок, Пенсійного фонду та управління Держпраці, розповідає перший заступник Центрально-Західного міжрегіонального управління Держпраці Олександр Малюзін. Вже після проведення розслідування зможемо дати більш детальні якісь коментарі, там, що за ситуація сталася, хто винен і що призвело саме до настання цього нещасного випадку. За його словами, роботодавець протягом години телефонно мав повідомити управління Держпраці про інцидент та цього не зробив. На банері біля будівництва написано «Генпідрядник товариство з обмеженою відповідальністю «Будівельний альянс груп». Де на наше звернення телефону обіцяли скомунікувати з керівництвом. До кінця робочого дня цього не сталося, та Суспільне готове надати можливість генпідряднику висловити своє бачення цієї події. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Мама шестирічної Єви Наталія Сенчук розповідає, що її доньку виписують після операції на серці, яку робила у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Нам сказали, що потрібно оперування і ви можете вибрати, де ви хочете, чи тут в Хмельницькому, чи в Києві. Я ще так здивувалася, що у нас почали такі операції робити, бо минулого року цього не робилося. От я кажу, звичайно, в місті. Ну, по-перше, це логістика, набагато ближче, не треба тратитись на дорогу. Чотирирічна Емілія очікує на випуску після операції на серці, розповідає її тато Едуард. Ми не боялися, що буде в Хмельницьку саме проходити операція. Дитина почуває себе гарно після операції. П'ятьох дітей із вродженими вадами серця, відкритими артеріальними протоками прооперували у Хмельницькій міській дитячій лікарні, розповідає дитяча лікарка-кардіологиня закладу Мальвіна Мельник. Каже, вперше почали робити такі оперативні втручання у закладі. Найменшій дитині було 1,5 року, найстарші 10 років. Діти абсолютно добре почуваються, ніяких на даний момент не виявлено післяопераційних ускладнень. На обліку із вадами серця у Хмельницькому перебуває близько 1000 дітей, каже Мальвіна Мельник. За її словами, 30% із них потребують оперативного втручання. Щодня ми виявляємо певні вади серця, чи це новонароджена дитина, чи це діти старшого віку. Але ми щодня беремо на облік по кілька нових пацієнтів. Кількість дітей з вадами типу відкрита артеріальна протока зараз у нас близько 40. Це ті, які потребують. Нині на базі Хмельницької міської лікарні виконують лише прості оперативні втручання на серця, каже дитяча лікарка-кардіологиня. Ми сподіваємося на те, що ми цей бар'єр подолаємо технічних ресурсів і зможемо надавати більш ширшу хірургічну допомогу.
Кардіохірург Столичного центру дитячої кардіології і кардіохірургії професор Олександр Романюк, який оперував дітей у Хмельницькій міській дитячій лікарні, телефоном розповів про співпрацю з хмельницькими колегами. Співробітництво почалося вже давно в якості консультацій, і ми дійшли до того, що пора і починати сумісну хірургічну діяльність. Оцінивши можливості лікарів відділення реанімації, хірургічного відділення, ми вирішили, що можна оперувати нескладні. Була повністю бригада Хмельницька, анестезіолог, асистент, операційна сестра. Дуже сподобалось ентузіазм і бажання спеціалістів, перш за все молодих спеціалістів. Але бажання одного мало, треба розвивати, перш за все, матеріально-технічну базу. Мета колективу Хмельницької міської дитячої лікарні – розширити спектр операцій на базі закладу, щоб самостійно оперувати до 70% патології серця, розповідає дитячий хірург лікарні Тарас Єремієв. Потрібно готуватися як спеціалістам, як нам, особисто мені, наприклад, проходити спеціалізацію, навчання. Так само і самому закладу потрібно підготуватися для цього, закупити відповідне обладнання, інструментарій. Великий відсоток самої операції вже було здійснено мною, в принципі, крім важливих етапів виділення саме відкритої артеріальної протоки. Це досить тендітна маніпуляція, високотехнічна, яку проводив кардіохірург. І я думаю, що ще кілька разів він приїде до нас і без проблем можна буде робити самостійно такі операції. В нашій області ми єдиний заклад, який почав проводити такі операції дітям. Наступні операції на серце у Хмельницькій міській дитячій лікарні планують продовжити вже за місяць. За словами Мальвіни Мельник, п'ятеро прооперованих дітей почуваються добре і нині вони вже вдома. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Їдемо зараз до Наталочки нашої Коцюби, яка кожну поїздочку з нами, дівчата пекуть, варять, збирають. Це смаколики для хлопців, ті, що от завжди потрібні хлопцям. Ті, що завжди хочеться. Навіть воно не те, що там дуже потрібно, воно це відчуття рідної батьківщини, рідного дому. Із волонтером громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки» Олександром Поповим ми їдемо в Давидківці, що в Хмельницькій громаді. Уже понад рік, відколи розпочалась повномасштабна війна, волонтерки благодійного фонду «Подільська берегиня» двічі на тиждень вантажать автомобіль «Гайдамак» гуманітарною допомогою для наших захисників. Світлана Рікановська показує свіжоспечений хліб. Третя саночі закінчу випікати. А якийсь рецепт особливий, що воно довго зберігається? Ну, це дружеве тісто. Звичайно, як воно в печі випечене. Оце все для наших хлопців. Жінки, кожна з яких має роботу та родину, ночами, коли впораються з домашніми справами, готують випічку та консервацію. Її до ранку треба завантажити, аби відправити якнайближче до передової, розповідає голова благодійного фонду Наталія Коцюба. Випічка це залучається більше. Ну, десь 3 чоловіки, 5 чоловік, в залежності, яка йде відправка. Якщо велика, 5 чоловік, якщо менше, 3 чоловіки. Окрім продуктів, передають також медикаменти та предмети гігієни, каже Наталія Коцюба. Шукаємо донати за кордоном, шукаємо спонсорів за кордоном. У нас є моя заступниця Таня Грицько, вона постійно проживає в Італії. Вона допомагає нам звідти гуманітарною допомогою, продукти харчування, медицина. Завантажений волонтерський автомобіль повертається до Хмельницького. Звідси, каже Олександр Попов, автомобілі двічі на тиждень виїжджають на всі напрямки фронту. Очередна поїздка – це Харківська, Донецька область. Це під Авдіївку, під Бахмут, Курахова. Всі самі гарячі точки сьогодні. Скільки часу займає поїздка? Ну, якось так у нас виходить, що ми їдемо ніч туди, ніч обратно і за день ми справляємося там. Загалом волонтерки Подільської берегині, каже Наталія Коцюба, від початку роботи зготували на фронт 6 тонн випічки, 2,5 тонни консервації, 10 тисяч банок каш, а також передали 5 вантажних автомобілів. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина. З гарним настроєм приїхали і з бажанням подавати. Попробую проїхатися,
так для себе, щоб не їздити в місті, не харчити. Це такий захід, де можна проїхатися і нічого не нашкодити собі. Розраховую на класні емоції, а результат не важливо, головне емоції. Водії з Хмельницької, Вінницької, Львівської, Тернопільської та Харківської областей вишуковуються в чергу для участі в перегонах, які організовує Федерація автоспорту Хмельницької області. Перед стартом, за словами організаторки перегонів Аліни Карпишин, всі учасники мають зареєструватися. Реєструємо ми номер авто, записуємо людину, щоб, ну не дай Бог, якщо що, людина несе за себе відповідальність і, в принципі, все. Заїжджають. До автоперегонів дрегрейсен допускаються водії будь-яких марок авто чи мотоциклів, каже Аліна Карпишин. За її словами, заїзди благодійні. Кожен учасник робить грошовий внесок на потреби жителів Херсонщини. Це п'яті благодійні перегони, які організовує Федерація автоспорту Хмельницької області від 24 лютого минулого року. Зокрема, на трьох минулорічних, розповіла Аліна Карпишин, збирали кошти на потреби ЗСУ. Приблизно ми зібрали 200 тисяч гривень. Участь у вільних заїздах, за словами Аліни Карпишин, беруть близько 200 автолюбителів. На швидкість вони проїжджають 402 метри. У нас є професійна телеметрія, яка вимірює швидкість, реакцію. І будь-хто встає, в нас є чеки, які друкуються. І людина собі бачить свою реакцію, свою швидкість. І, в принципі, там стають там з різними машинами. Може бути якась більш така потужна машина, а може бути звичайний «Жигуль». Учасник автоперегонів Сергій випробував своє авто на швидкість одним із перших. Розповідає про результати. Був перший пробний заїзд, трошки покриття, оці стики мішають. Скорость на виході 1,4 милі була 200 км на годину, время було 11,3. Такий середній показатель, можна і краще. Це дріфтовий автомобіль, підготовлений для участі в чемпіонаті України по дріфту в серії Pro AM. Тут я показував, це просто тренування і розважальна програма по дріфту. Хмельничанин Василь з осені минулого року займається дрифтом. Наступного тижня, розповів, позмагається за золото чемпіонату України з цього виду автоспорту. Говорить про його особливість. Дрифт – це контрольований занос. Тобто автомобіль їде весь час в заносі, де задню вісь заносить. Постановка, швидкість, коли вона починає йти в заносі, зараз ви могли бачити, це десь порядка 100 кілометрів. Участь у благодійних автоперегонах, розповів Василь, бере не вперше. Так, зокрема, допомагає брату, який боронить Україну від ворога. У мене менший брат, він воює, він на запорізькому напрямку, він воює з першого дня. В них після спроби наступу є втрати по техніці, її потрібно відновлювати, ми допомагаємо відновлювати, в тому числі я такими заходами. На потреби жителів Херсонщини, розповіла організаторка благодійних автоперегонів Аліна Карпишин, зібрали понад 60 тисяч гривень. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Бажаю нашим Збройним силам сили, витримки, рішучості вигнати цю нечисть з наших територій. Перемоги нам! Наша перемога – це коли наші військові повернуться до своїх домівок, до своїх дружин, дітей, батьків, обіймуть їх і будуть жити в мирі і злагоді. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.